знаєш, вона зараз мене чує, подякувати їй за те, що виростила мене, що вона була моїм прикладом. У неї дуже велике серце. І вона, знаєте, як сказати, вона і є Україна. Моя мама – це є Україна. Дякую, що такий вклад зробила для України. Я тепер буду її слухати. І завжди знати, що вона поряд. Вона дуже просила, щоб на її на похоронах не плакали, а посміхнулись і згадали просто щось про неї гарне. Спасибі.